Доки ми ще збираємося тільки на виїзд, Діма в Польщі вже дивиться автомобіль, до котрих у нас є зацікавленість. Я декілька кадрів ставлю. Volkswagen Das Auto. Маємо Т5, повний привід, все щось гниле під дверями. Уже ж тут якийсь водій виїв. О, завівся з полтичка. Але тут зразу видно дим. Це вихід. Не треба зробити тест-драйв. Да. І так, є така навара. Подвійна кабіна. Так, тепер раму дивимося. Норм рама. Ой, ще запах. Зараз можна сніданок показати. Ну, давай будемо запалювати. А давай, давай ще, Саш. Ой-ой-ой-ой-ой. Підпис десь і підпис десь. Да, працює, працює. S – це що? Spain? Ні. Є буде Spain. S – це... не знаю. Ще є L200. Але з одинарною кабіною ржа є, але дирок немає. Тут намито теж, блін, чистота, красота. Не получилось, еще раз. Щось не получилось. Короче, зробили ми тест-драйв цього L200. Щось тяги майже немає. Овощем. Знайомтесь, это Степан. Після 2500, наконец, там турбіна роздуває, він починає хоч якось їхати. Рафал, а или это коштує Тен Рейнджер? А, 20. Сямку, холди на місці. Это я. Так, рама. Рама-рама, ще нічого. Тут був удар і замінена дверка одна. Завівся добре. Дим не чорний. Ніфіга. А ну давай я з цього боку. О, наконець-то. Короче, початок – це піпець. Ну, не дуже добрий. Ну, як завжди, ми дуже любимо такі геморройні теми. Спробуй знайти автомобіль до п'ятерки на повному приводі. У мене почав отвалюватися один із циліндрів. Не заводиться, не їде. Заплющу очі, да ви на гашетку. О, капе. Ми починили машину. Я зафігачив Тігуан. Тільки димить, пердить, не заводиться, не їде. А так само хоч дуже файно. Я рахався, улибаюся. Друзі, всім доброго дня. 21-й випуск. Завдяки вам, то що ви донатите, ми можемо обирати автомобілі в Європі і доставляти для наших хлопців ЗСУ. Що зараз відбувається? Зараз наш Дмитро, що знаходиться в Польщі, є там одна площадочка, колись він її надибав, десь там вона в Чигирях. І смак в тому, що туди зараз навезли безліч автівок. І поки туди не набігли купу людей, він зараз роздивляється для нас, що там є. Дивимося. І так, Коля, що ми маємо? Ну, понятно, цього Форда ми дивилися. Навара нібільська, за яку дали задаток. Джип Т4, Таракан. Іли коштує Таракан? 16. А Міцубісі? Приданий. А що тут ще є ствольне? Бо рама хуйова. Більш нічого немає, так? Нібільська є, не продана, так? Ну, ні, але документів немає. Ясно. Ото є хороше, так, за 20, але 4 на 2, не на 2 кола. Тільки на 2 кола. На саме цій площадці я розумію, що там є безліч автомобілів, але є і автомобілі, до котрих у нас є зацікавленість. Це джипи і пікапи. Тому ми збираємося на виїзд і маємо перший геморрой. 6 часов вечора, собрались їхати завтра в 5 утра, типу в Польщу, за автомобілями для ЗСУ. Ну, тільки є один момент.
У меня начал отваливаться один из цилиндров. Я хотел сегодня поехать за прицепом, а вот бог с левой резьбой. Один из цилиндров начал у меня отваливаться, то есть идут пропуски зажигания. Пока я съездил на левобережную обратно, у меня 52 тысячи с чем-то там пропусков зажигания. И ошибки никакой нету. Начал смотреть, искать, подключился к компьютерам, смотрю, и пропуски у меня идут по пятому цилиндру. И я понимаю, что сегодня воскресенье, завтра у нас понедельник. На одном из СТО долго сопротивлялись, но вроде бы замена свечей можно сделать и на улице. На завтра все складывается. Единственное, что мы стартанем не в 5 утра, а 10 замена свечей, короче, где-то к обеду. Если это, конечно, проблема не в проводке. А сейчас я пошел не спать, а буду, наверное, видео делать. 8 утра, СТО у меня на 10, дяденька, извини, чуть тебя не подрезал. И я очень верю, что это будет что-то простое. Типа из разряда печи зажигания. Мне хочется в это верить, потому что это типа легче и дешевле. Да и плюс пришла уже пора их менять. А если эта катушечка подходит... Самое плохое — это проблема в проводке. Но если нет проблемы в проводке, то значит к самому плохому я подготовился. Все, ладно, едем дальше. Пока я смотрел, когда я последний раз менял свечи, Игорь Иванович уже заскочил, и в принципе мотор уже пошел в разлет, а менял я свечи 30 тысяч назад. Ну, в общем, сейчас посмотрим, к чему это приведет. Свечи это или катушка? Вскрытие покажет. В общем, пропуски по цилиндрам все равно остались, но непонятно по какому. И причем они есть только на газу, на бензине нету. Пацаны подключились, посмотрели. Что вы думаете? Правильно, пятый цилиндр, самый, который нелюбимый. Вот именно вот там вот он висит, для того, чтобы добраться, это вот надо вот так повеситься. И уже по-другому не получается. Даю подсказку, вот эту хрень можно снять. Пошли за ключами. Вот, сейчас снимут планку, держатель, и будет счастье. Короче, все равно пятый цилиндр. Пофиг. И катушка вроде бы получается тогда рабочая, хотя непонятно. Я думаю, что катушечки все-таки добрый день. То есть тут я понимаю, что какой-то некий комплекс проблем. А может быть еще катализатор, кстати. Или датчики лямбдазондов. Ну, отрыгиваться. Посмотрим, конечно. Сейчас снимут свечку, посмотрим. Пацаны упертые. Хотят теперь со второго цилиндра поставить на пятый катушку. И они свято верят, что это проблемы с искрообразованием. У меня в багажнике еще одна есть, если что. Ну, как бы, типа по подозрению, что с ней что-то не так. Но вот уже одну выковырили. Вторую выковырили. Может быть, в этом есть что-то логическое. Сейчас посмотрим. Воинственная замена произошла. Сейчас стартуем. Что получится, фиг знает. Но хотелось бы, чтобы было все хорошо. Так, пока пропусков нет. А ну и мы пока на бензине. Сейчас вот газ щелкну. Так, я понял, надо все нагрузить. Я же не знаю, не подключился. Вроде сейчас посмотрим, потому что машина же остыла. Она холодная, всегда хорошо. Сегодня я запустился, я уже думал сразу ехать. А потом доехал до этого самого, до Лесного, и она чуть прогрелась, и уже бум, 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 бум. Ладно, о, есть, все слышу. Ха-ха-ха-ха! Ну что, пацаны? А, так не, нам надо выяснить, на каком цилиндре пропуски. По итогу, поменяли сейчас пятую катушку со второй местами, и пробелы пропали. Я думаю, что это где-то что-то не контачит в проводке. Ну, имеется в виду сами контакты по пропускам, потому что другие идеи вообще не понимаю. Мы сейчас еще проедемся, если все будет хорошо, то я фиг знает, что это было. Никто не может объяснить. Короче, ездили, настраивали газ, вернее, выехали на настройку газа. И тут Юра говорит, а давай повернем налево. Пока, Юрий, пока-пока. Ну, есть другая беда. Я зафигачил Тигуан. То есть я не прав, и получается, я повернул, не посмотрел в зеркало, и он очень быстренько в меня заехал. Поэтому я не прав, вызвал полицию, ждем. Не поеду я сегодня в Польшу за автомобилями для ЗСУ, но ничего страшного. Дело такое. Пустилу. Контрольно-пропускный пункт, где единый до 7,5 тонн пропускает автомобили вагою больше, чем 7,5 тонн, але пропускают их только тут пустыми. Черга уже дуже велика, ну, тобто для такого кордону 5 кілометрів, ну, такое. Зараз будемо подивитися, що там коїться з легковими автомобілями.
Навіщо ми особисто приїжджаємо дивитися всі автомобілі? Друзі, ми займаємося автопідбором. У мене є великий досвід, коли хтось обирає автомобіль, начебто, виглядає просто красота, а приїжджають просто дрова. І для того, щоб цього не було, ми особисто виїжджаємо, оглядаємо всі автомобілі, і сюди ми приїхали саме для цього. Подивитися особисто кожен автомобіль, для того, щоб він не був дровами. Цього ренджика Діма вже юзав, він їде дуже прикольно, дуже класно. У нього вгашена дверка трохи була, з тої сторони у нього з синього кольору двері, він же цей автомобіль дивився. О, наконец-то. Тут він трохи пом'ятий, ну то все фігня. Але він живий. Ну, мається на увазі такий непоганий автомобільчик. Трохи стойка у нього завалена. Ну, якщо треба буде, то зробимо. Оце скільки? 32. А що в нього з рамою? 32. 32. Ну що, жива рама, жива. А оцей скільки з Нідерландів? 27, да, оцей? Так, ну рама живая. Колеса, выкинуть эти колеса надо. Тут от этих колеса одни хляки остались, еще трошки. Еще трошечки и полезет корд. До цього автомобіля є дуже велика зацікавленість. І до оцей за нами в резерві, оцей Дима їздив. І у нього тут трошки він коптить. А давай ще, Саш. Ой-ой-ой-ой-ой. Та ну, нема рафала, дайте йому коксу. Сказав, що вже долив нормального палива і вона перестала диміти. Бо ми тоді, коли робили тест-драйв, запльовувала за собою. Я бачив. Підголовники. То там жаби вже живуть. Фу, йо-моє. Таке враження, що тут бульбу десь тут. Хто хоче, сідає і вперед. Дайте мені понажимати педалі, я зараз. Я можу показати, де є болото. Там, поїхали. Де ми завжди перевіряємо повний привід. Ну тут повний привід роботи. Але мені здається, там ті люди, які живуть біля того болота, вже будуть на нас скоро криво дивитися. Стрілювати будуть нас. А можна його на підйомник десь загнати? Тут таракан теж не дорогий, його всі дивляться. Як от... Таракан, де він на автоматі, на куку він треба? На автоматі, да? Так, але автоматі. Вже... Тараканів механіка Кашов. Кажуть, що є, але я в своєму житті ніколи його не бачив. Що це? Це Ford Ranger. Рафал! А ілі це коштує? За 25 там цього зроблю, але нема документу. Галі. Ти бачиш це, що задвинуте на задній ряд? То, що в бур'янах, то все погано. Да, та Мазда у нас стоїть вже дуже давно. Вона там валялась, там валялась. Вона без документів до сих пір. А Ford, Nissan, L200 і Kia. Скільки буде коштувати? 4 машини одним лотом. Ну то слухай, ну тоді Кія, чи повідео ціни на тобі не спущен. 12-10 це супер ціна. Та де ж супер ціна? Справ собі, зробить такий шебік. 12, окей. 12. Оцей. Він ж в пакеті не бенді, бо мав бути 27, ти пам'ятаєш? Так 27, він і був 27. L200. Але от оно, так? Ну це 26. І Ford. Ренджер отой, з битими дверями. Ну то Форда зробить 22, мав бути 22. 22 він був, 22. 21. 20. Добре. Короче, пацани против, но я думаю, что треба брать. Ну, за 17 можно брать. Ну, одна из них вообще не равная. Ну и что? Зараз я з'ясую її. За 17 отдает он все, все 4 машины. Ну, мається на увазі, якщо оцей L200 буде класний, я думаю, треба його забирати, бо приліт цих двох автомобілів в тому, що вони ліворукі і вони вже тут є. Оцей Ford праворукий, ну і в рот йому ноги, нічого страшного. Якщо побоїтесь їхати, я і закину його собі на причепи, при таракані причепом. Коротше, плюс-мінус живий, єдине, що по цьому Форду оце трошки стойка, ну якщо хлопцям буде задувати, сюди можна спотером, навіть з тої сторони розібрати стойку і гепнути молоточком пару раз. Але я думаю, що нафіг не треба. Попередньо ми за ціну вже поспілкувалися, але треба подивитися на ці автомобілі. І якщо знайдемо щось ще з недоліків, то це буде ще мінус від ціни. Тому технічний огляд автомобілів. Дуже чесно вже. А ну на ступіву, Сергій Вікторович. Давай, копти!
посмотреть, сюда или туда. Оттуда дым валит, отсюда дым валит. Дым фигачит из всех боков. Оставь этого покойничка. Вот как только собрался жениться, грубо говоря, так и ночь коротка. Машину попросили отпалить, а ну можно отпалить. Чмых, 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 чмых. Ясен пень, что с толкача он запустится. Глушитель у меня там чуть закончился, он, видите. Глушитель закончился, да. А ну сюда, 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 сюда. Это кузов. Ну, кузов то не страшно. Какой 5? 4800. И бак течет. Было у нас с баком вопросы? У нас с баком постоянно вопросы. Короче, по факту сбить, сэкономить 4000 евро трохи не вийшло, бо коли людині каже, що да, ось отут кошти готові брати, зазвичай воно працює. Спрацювало і зараз, але з 4 автомобілів після запуску я розумію, що зацікавленість є тільки до 2, і то. До одного точно, а до цього під питанням. Легко, як завжди, не буває. Я так розумію, що хотілося приїхати, взяти да поїхати. Але якщо ми так зробимо, то ми хлопцям зробимо трохи халепу. І дуже багато прийдеться ремонтувати. Я в цю херню вже награвся от такого. Друзі, хочу подякувати кожному, хто долучився до цієї спільноти. Мається на увазі до збору коштів автомобілів для того, щоб привезти їх для ЗСУ. Я нагадую, що без вашої допомоги цього всього б не було. Ми тільки можемо привезти. А завдяки вам ми можемо назбирати коштів і віддати хлопцям по тим напрямкам, що дійсно цього потребують. Якщо у вас є можливість, долучайтеся до нашої спільноти. Внизу будуть реквізити Приватбанка, отут будуть реквізити Монобанка. Разом до перемоги. Слава героям! І взагалі, Путін хуйло. Короче, хто що іще? Ми ходимо, іщемо, смотримо всякі пікапи, всякі штуки. Ваня увидел сразу же Мустанг. Куда тянет ребенка, это на Мустанг. Но нам Мустанг не интересен, нам интересен... Шо-шо? Да, какой у него объем? Да, ну так ты же специалист. Вроде это не Мустанг, а что? Танеш? Не понял. Так, детеныш меня сделал. Есть еще вот такие лакшери. Деревянный руль, джипяра, все дела. Что он тут на автомате? А ну, отпали, будь ласка. Люк. Пацаны, хотите люк? Нифига себе, блин. Офигительно работает. Вот этот, ну, это трехлитровый мерседесовский мотор. DVD для заднего ряда. Я понимаю, что пацаны оценят. Это вместо того, чтобы сидеть в окопах, можно сидеть в автомобиле, смотреть сзади мультики, или же порнуху, или какой-то там боевичок, или кому что. Естественно, я сейчас стебусь. Не принимайте это близко к сердцу. Но я, честно говоря, слегка опешил от того, как работает этот двигатель. По сравнению со всеми остальными, вот то, что мы здесь видим, машин 40 или 50, вот этот двигатель, который мы запустили сегодня, работает лучше всех. Еще очень классно работает вот этот вот двигатель. Сейчас я запалю его даже так. Свечка гаснет, свеча накала погасла. Вот этот мотор тоже офигительно работает. Стоимость этого автомобиля 22 тысячи злотых. Рама у него классная, рама хорошая. А стоимость вот... А сколько это стоит? Короче, тоже что-то около 22. Там 20 или 22. 19. А, 19 вообще? По-моему, да. Вообще 19. Но я понимаю, что DVD нафиг не надо, но мотор вообще идеально работает. Изумительно. Короче, мы сейчас поедем покушать. Сейчас уже половина четвертого вечера. В 4 здесь уже будет темно, как у... Сами знаете у кого, поэтому до завтрашнего утра никуда эти автомобили не денутся. Ну а мы пойдем покушаем. Ручник и відкриття капота залишили від ліворукого.
Ну, да нормально, чтобы не расслаблялись. Дело в том, что те, кто ездит с правым рулем, они должны быть унижены. Унижены имеется на увазі с точки зрения установления америкосов до праворуких автомобилей. Ну, тобто мы кермо педали вам перекинули, а далее страдает. Статок дня ми провели в тому, що ми шукали інші автомобілі в досяжності десь 250-300 кілометрів, щоб можна було подивитися, хоча б щось вибрати інакше, щоб була якась альтернатива. Але нічого нема, тому наступного дня ми повертаємось сюди вибирати найкраще, максимально торгуватися, щось забирати і думати далі, що робити. Тільки димить, пердить, не заводиться, не їде. Так само дуже файний. Я Рафал з цього вибаюсь. Є дуже класний самохід, у нього всього 100 тисяч пробіг міль, але він не запускається. Коли запускається, він дуже сильно димить, акумулятор жопа, погано їде, але дуже файний самохід. Дуже файний. Ну, то, що кузов дерев'яний тут такий, але рама ну така, трохи ржава, але не зовсім трохи. Ну, почти класно. Почти. Не заводиться, не едет, дымит, але дуже файний самохід. Оцей не дає мені спокою, просто не дає. Я, можна сказати, влюбився в цей автомобіль, мається на увазі на цей Волтрак. Прочитав про нього, він 3 тонни за собою тягне дуже легко. Тим паче він більше, ніж всі пікапи, те, що ми брали. Виявили, що в нього притікає охлаждайка. Ну нормально ж сиділи. Я тільки, блін, зуби на нього наточив. От вчора. А скільки треба часу, щоб полікувати? А де він тече? Слухай, я не відділяю. Як наловити, то. Ну, а скільки він важить? Зробить. Він важить 2 тонни. 200? Ну, 200 це вже трошечки так боляче. Ось, мокре. А може то то? Ото. Отут мокре. А протікає, ні? Ну, капається. Ні, ну кришка суха. О, забач, от споду там є трохи погінти і певні там пішло. Забач, от його. Відіш, ліба, газувати. По досвіду, коли тече радіатор, до чого це може призвести? Ну, банально до перегріву. Але якщо дивитися, слідкувати за температурою, а ми це можемо робити легко і постійно доливати рідину, то ми можемо спокійно доїхати. Але ціна питання в Україні радіатора майже 100 доларів. Замінити його, ну... У нас на СТО для хлопців не вартує нічого. Тому, ну, ще рідина, окей, ще 1000 гривень. Тому кругом бігом до 5000 гривень це питання вирішується. І забуваємо взагалі про всі проблеми з антифрізом, з охолодженням. Заодно і промиємо систему. Я думаю, що цей автомобіль ми запакуємо на лавету і поїде він в Україну на лаветі. Той Форд на задньому плані, що залишився, димить піпець, що скаже нячий. Дуже сильно його переливає. Ладно. Є зацікавленість до оцього джипа і до цієї Kia. Ця Kia 12 тисяч злотих, а цей щось біля 20. Опускайся. Трохи підсикиває топливний насос високого давлення. Тут 10 чи 9? 10? Та ні, 9. Ну непогано. Так, поліз я під той. Я вже он спеціально на коліники вдягнув, щоб не обісратися, як, блін, сволоч. Блін, класна рама. От піпець класна рама. Ззаді. Блін, вообще клас. Очень класно. Оля, є ще X3 7-го року за 15. Рафал, що ти з нами робиш? Йомай, от як від тебе уїхати без машини, а? Та іноді кажуть, аж стоїть на автомобіль. І ось оцей автомобіль, те... Особисто те, що я хочу забрати. Є ще оцей автомобіль. Це те, що ми залишили перед сплату 2 місяці назад. І досі на нього нема ще документів. Заплющу очі, диви на гашетку. Я сяду на англійське председательське місце. Ручник остався. От леворукого автомобіля капот відкривається. З лівої сторони. Пацани, ми поїхали. 4 на 4 ще заванча так. Мусиш на N. Все як для дітей. Слухай, ми там не вийдемо ззаді. Чому не вийдемо? По керувачі що? Те саме. Ні, бо ти там так поставив. А, блін, пішов я свою машину доставати. Ну,
Короче, мы уже знаем, что эта машина такую дымовую завесу пускает, просто пипец. Жалко, аккумулятор сдохший. Ладно, зараз убираю свой автомобиль. Не вышло шоу. Перепарковался, а вот теперь поехали кататься. Ну шо, заплющу очи и дави на гашетку. Пацаны, мультики есть у меня в машине. Ух ты, электрично двигатель. Ё-моё, у меня ноги не достают до этого самого. Ну шо, як воно с правой стороны, с правого боку? Отлично. Едем там, где купа багнюки? Сейчас. Люди нас не будут ненавидеть? Поворот мы проехали, сейчас мы на іншому повернемся. Короче, розумієм, що тут трохи прийдеться поробити з ходовою, але 19 тисяч злотих. Ну, 19 – це цифра, по котрій Рафала дасть, і в разі чого, якщо ми беремо там інші автомобілі. Гуд, є, Діма, все нормально, є, нормально. Йопа. Воно навіть не пробуксовує. Напевно, тут блокировки є. Бо та штука стоїть на асфальті, а тут в багнюці і грибуться оба. Це ти зараз блокування включив, да? Да, я 4 ВД лок включив. А без локу є? А, ну, просто 4 ВД. Все, я зрозумів, чого воно 4 так. 4 ВД лок. Тому що воно зараз заблочено. Короче, треба брати. Діма, треба брати. Значить, коробка тут стоїть по ВІН-коду. Крайслерська 45 RFE. Це 4-ступенчата коробка, тому... Залишилось тільки турбіну спробувати, як вона надуває. Нормально надуває. Блін, на другій передачі до 90 км на годину можна легко їхати. Але я не знаю, які витрати пального при цьому. Коротше, треба брати. Так, зараз дивимося, тут трохи більше дорожнього просвіту. Кстати, блин, и не воняет в этой машине. Обычно, когда вот такие вот автомобильчики трохи подтоплены. А что вы считаете? Он и сыростью попахивает, а тут не. Ой, бля, запах. Сейчас можно сніданок показать. О, роблений глушничок. Левую рукою, левую ногою. Це пипец. Це треба буде переробить. Трохи порог підігнути, да и в рот тому ноги. Рама дуже в гарному стані. Це треба замивати дими. Це поддон теж трошки підтікає, або задній сальник коленвалу. Ну і все. І все. Ось о, тече. А що там? А ну давай, крім капот, подивимося. По Нісану ми розуміємо, що там зламився гідроусилитель руля. Що тут літало? І причому літало в началі. Це був гідроусилитель. От нього, да? Да. Ну як зламився, він ще працює, але його треба ремонтувати. У нас вже є досвід, що це вартує до 3000 гривень, мається на увазі зняти, відправити, розібрати, зібрати, прислати обратно, поставити на місце до 3000 гривень, це з заміною рідини. Далі, можливо, ще треба буде там замінити сальник коленвала, тому що там треба все замити, бо там все трошки в говні, і зрозуміти, чи треба міняти, чи не треба. Я думаю, що треба, але це копійкова справа. Вкладень небагато. Зацікавленість до цього автомобіля особиста у мене є. Ну, а ми переходимо далі, до наступного автомобіля. Їдем. Ще трошечки. Стоп! Чуть-чуть назад. Ну що, я поліз. Так. Ну, короче, стойкам дійсно здесь тяжело. Летят. Ну, еще не покинули, но скоро покинут. Киви покинут. Там норма. Короче, везде все классно. А кардан у нее, блин, эх, кардан, еще бак трохи подмятый. Ай, пацаны, беда, багато палива с одной влизы. Ну, бак тут здоровенный, пипец. Здоровенний бак, я не знаю, скільки там літрів, але більше 100. Відносно мого ставлення до автомобіля Jeep Grand Cherokee. У нього інтегрована рама. Інтегрована рама, вона йде разом з кузовом. Це для військових не дуже класно. Але в неї є плюси, особисто у цього автомобіля. Там дуже класний двигун. Стан автомобіля дуже класний. По ходовій ми маємо мінус 4 всі стойки стабілізатора поперечної стойчивості і права передня шарова. І плюс ціна автомобіля, ну вона дуже низька. Вона дуже класна. Ну, як мається на увазі, для наших військових.
Краще автомобіля, я вважаю, що не знайти за таку ціну. Тому вирішили його взяти. І, до речі, на цей автомобіль вже є декілька людей, що відразу пишуть листи. Серед тої купи автомобілів, що там залишилось, ну там біля 20 автомобілів, ми обрали лише 4. І лише на одному Волтраку ми не робили тест-драйв. Тому Волтрак, тест-драйв, поїхали. Спіймав себе на думці, що всі автомобілі ми продивилися ретельно, на всіх поїздили, а на цьому ми ще не їздили. Час, тест-драйв і поїхали. Може вийти? Що тут, ще й парктроніки? Так, да, всі грибуться. О, стопе, будка злетіла. Вона взагалі не закріплена чи що? Закріплена. А, ні, закріплена. Була. А, не видно було зад. Зад, вірніше, було видно, коли ти назад їхав, він прогрібся, а коли ти вперед стартував, зад не грібся. Чого він буде грібся, якщо він на асфальті стоїть? Окей. Дивись, давай ось по цьому, сюди задком заїдь. Окей. Я ось, коли вивертаємо, отак, я відчуваю, що задній працює. Коротше, треба брати, так. Є пред'ява. Будка не прикручена. Апофеоз событий. Справа в тому, що зараз курс євро не зовсім 4,7, а 4,68. І на сумі в 20 тисяч євро Рафал почав хапатися за серце, бо це майже 1000 злотих. І, коротше, я говорю, слухай, Рафал, от 19,5, от тобі ще 500. По того, що ми купували? Купували ми 4 автомобіля. Це Grand Cherokee, це Nissan Navara, це Ford Ranger і це Ford Ranger Valtrak. Valtrak у нього трохи більше об'єм двигуна і там трохи більше плюшок. 4 автомобіля за 20 тисяч євро. А стартова ціна була щось там трошки більше 23, якщо перевести злоти в євро. Ітого, 4 автомобіля, 20 тисяч євро сторгували. Це дуже класна ціна. Сам поляк, сам Рафал просто ридав, коли я кажу, ось бабло, або так, або, друже, даю тобі розклад. Ми зараз їдемо до Литви і там все одно купуємо. Ну, звісно, що ми там ніхера нормального не купимо, але все добре. Їдемо в сторону державного кордону, 4 автомобіля зустрічають. Так, стоп, ніфіга не їдемо ще додому, тому що у нас є вільний водій. По Польщі подивилися кілометрів на 400, нічого смачного немає. Їхати далі під великим питанням, треба туди їхати чи ні, бо там, можливо, буде купа лайна. Тому що? Тому ми їдемо в Литву, ми подивилися там декілька варіантів, і є смачні варіанти, і ми вже під'їжджаємо до цього смачного варіанту. О, шайтана мана. Шноркель? Шноркел. Точно, шноркел. Тут дорожня служба, йо-моё. Рама как новая, 4x4 работает. Она своим ходом приехала? Да. Не, все своим ходом. Я только беру с прицепник, чтобы домик выкинуть. А, то есть ваш бизнес это домик? Это была... техническая машина на дороге. Плюс-минус подключаешь тут провода, аккумулятор, еще один. Как я тут открывал? Да, уже минус уже можно. Это все остается. Вот, смотри, провода, еще один аккумулятор. Вот говорили Англик, что хороший. Ну, тут что видишь, не знаю. Ящик для инструментов. Так, без проблем. Приехал, ни одна лампочка не загорелась. Садитесь, едьте. Это тоже говорили, работает, но мы не умели, еще не пробовали, если честно. Он дал 100%, что это тоже работает. По территории проехать можно? Конечно. Разгоняйтесь как надо, не то, что можно. Неожиданно, я тебе так хочу сказать. Держи. Даже очень. Так, что у нас со сцепой? А, это у меня ноги короткие, все, я понял. Телевизор. Сцепление чуть-чуть выше середины. Я хочу сказать, что у меня даже подушки все на месте. Я тебе говорю, он чутенько работает. Нормально, надо брать. Да. Сейчас ну, я еще полажу под ней, посмотрю. Очень тяжело выходит с полного привода, ну то есть на задний. Да. Вот, а так, в принципе, включается и понижайка, включается и полный привод. Но выходить с полного привода ей очень тяжело. Надо что будет... это может быть?
надо смотреть. Серьезное что-то или нет? Не знаю, не могу сказать. Эта машина каждые полгода проходила техосмотр, потому что спецтранспорт. Ну да, я понимаю. Ну, рама как новая, реально. Я проверил всю раму. Ты вот смотри, ты возьми фонарик, пройди всю полностью. Не-не-не, я так вижу. Просто я видел, как литовцы делают. Снаружи я шпаклюю. Не, я ничего скажу честно, я не делаю ничего. Я реально говорю, я такого насмотрелся, что вот поэтому. Не, нет. Серьезно, есть какая-то яма, эстакада или просто приподняться? А я сейчас на коленнике один ее полезу. Запаска еще как-то хитро. Не, она нормально, она на проволоке висит, ее надо просто подтянуть выше. Они все так висят, если что. Семочек гора было, водителя едешь, чтобы не спать, всегда семочки кушает. Потому что там кофе, эти редбули, это не помогает, пока о. Семочки. Сейчас, погоди, я еще сзади залезу, с этой стороны. Блин. Да, нормально. Ручник. С ручника сними. Оп. Сейчас еще подивимся. Сергей Викторович, ты, у тебя руки вон длиннее. Вон там еще. В пепел, да. Есть. Восемь. Ну такое еще текучее, но деготь. А ну и давай его на что-то намажем. Да, нормально, все. Нормальная машина. Ваня, ты завязывай вот эти. Ты что завязывай, тут это. Засосало от холода. Все відбулося дуже стремительно. Прийнято рішення, забрали, сторгувалися трошечки. Зовсім трошечки не дуже охотно хотять торгуватися литовці, але 5300 євро. Ціна цього автомобіля непогана. Він технічно доглянутий, просто піпець. Я за довгий час не знайшов до чого доколупатися, мається на увазі двигун, рама, мости, коробка. Ні, коробка. От коробка, тут треба буде її трошки доробити. Мається на увазі вихід з передачі. Взагалі треба буде з'їсти та подивитися. Все, більш нічого. Навіть мастило плюс-мінус ще нормальне. Але ми все одно його поміняємо. Так, зараз беремо курс в сторону Польщі. А там будемо дивитися, що куди, як, куди доїдемо. Зараз дорога в сторону додому. Ми вже купили 5 автомобілів, тому не буду вас томити дорогою, що там відбувалося. Ми з Литви їдемо до Діми, у Діми забираємо ще 4 автомобілі і веселим караваном їдемо в сторону державного кордону. Враховуючи те, що зараз немає листів з військової частини, сказали, хрест на пузі буряком, зраночку буде, а на кордоні велика черга, тому зараз перед кордоном шукаємо якусь гостиницю і будемо лягати спати. А завтра, коли вже будуть листи, тоді будемо перетинати кордон. Прикро, звісно, що мінус один день, але, як то кажуть, що робити? Ну, треба військовим допомагати, будемо допомагати. Шість з половиною годин. Черга пройдена. Зараз їду, напевно, дотягну до Рівного і там гостиниця на ніч. Бо до Києва я сьогодні не доїду. Вже 19-та і до комендантської години залишилось не так багато часу. Та й плюс цей ліхтар в око лупить, нічого не видно. Тому пізніше вже з гостиниці вийду на зв'язочок. Пройшли, все нормально. А хлопці, до речі, вже в Києві. Вже машини на базі Бандера мобілів, а я тільки щойно перетнув кордон. Зараз ми вже приїхали до Геннадія на базу Бандера мобілів. Але, щоб не зламати Генину психіку в черговий раз, бо привезти 5 автомобілів, це башню трохи зносять, ми пішли трохи хитріше. Ми 2 автомобіля паралельно заїхали на тестове інше СТО, подивитися, по-перше, як хлопці працюють, як швидко вони видадуть автомобіль. 2 автомобіля видали для того, щоб обслужити там, і потім залишок привезли до Геннадія. Заїхали ми в Україну раз, два, три, 4 дня назад. Но автомобілі, в частності, вот этот, собрали на нього запчасти, но не успели сделать. А вот этот вот автомобіль. Тоже, наверное, мы сейчас отсюда будем увозить, потому что я уже обещал, что в субботу у парням эта машина поедет и доедет. Но ввиду того, что вот все вот эти вот транспортные средства нуждаются в ремонте, не знаю, сколько здесь машин, ну, под 20-ку, наверное. Это что-то вернулось, что-то пригнали, все надо обслужить. А еще там боксы забитые, и еще вот там стоят, а там есть еще одна площадка. Короче, тупо нифига не успеваем. Поэтому вот сейчас
джип поедет на другое СТО, согласовано с парнями. Его сегодня в ночь чинят, и завтра рано с утра он уедет. Я не уверен, что я успею его заснять. И если парни действительно так быстро справятся, я попробую сосватать им эту навару для того, чтобы к субботе успеть выдать машину. Да, конечно, класс. Вот тот пиджерик, я помню, мы его привозили. Подготовлены там еще ветка-отражатели должны быть. А ну. Он. Да, он. Не он. Тот был на другой резине, но очень похож. Ладно, не суть важно. Сейчас будем общаться с Софией и говорить, что мы не в этот раз будем ремонтироваться, потому что нам надо срочно, они тупо нифига не успевают. Одне з частих запитань, які папіри треба для того, щоб завести автомобіль для військовослужбовців? Треба лист від військової частини, що військова частина потребує допомоги. Є лист, ми їжджаємо за автомобілем. В цей раз 95-та бригада, туди ми вже відправили декілька автомобілів, і каже: «Пацани, ви ж нас знаєте, ми вам все зробимо». За два тижні я кажу: «Хлопці, ми їдемо». «Да-да-да-да-да, ми виїжджаємо за один день». «Да-да-да-да, ми вже під'їжджаємо під кордон». «Да, зараз вже робимо». Ми переїхали кордон, листів нема, ми вибрали автомобіль, листів нема. Ми поїхали в Литву, повернулись назад, листа нема. Ми приїхали під кордон, сука, листа нема. Я виходжу в Інстаграм, кажу: «Блядь, я вас научу життю». Роблю пост, що той, хто зробить за 10 хвилин мені листа, той і отримає цей автомобіль. Що ви думаєте? Через 3 хвилини був звернення, що якщо я не встиг, то, як то кажуть, я піздав, спізнився, гаразд. Не будем розводить, як це, Азіров був, да, у нас? Кіпіш, да. Кіпіш, кровосісі, вагіння бімба, підпіс діс, ні, підпіс. Так от. 10 хвилин хлопці надали листа. І саме для цих хлопців ми зараз підготовили цей перший автомобіль. І, харків'яни, великий вам привіт. Пєса, особисто вам. Далі видача автомобіля. По позивному чи Володимир можна називати? Можна Володимир чи Пісо. Чи Пісо? Пісо, Пісо. Пісо? А чого Пісо? Живу в Пісочині. Пісочинський, Пісо. Сокращено. Зрозуміло. Вивели Володимира на харківську трасу, бо в Києві блукати по пробкам – це просто жопа. Я не впевнений, що по звуку буде дуже класно. Але, по-перше, дуже вам вдячний за те, що бороните нас. Ми, як можемо, вам допомагаємо. І якщо є можливість, скажіть декілька слів людям, що збирали на цей автомобіль, на інші автомобілі. Ну, до речі, я вчора узнав, що ми для вас оце третій автомобіль привезли. Я вчора тільки узнав. Клянусь, не знав. Дякую. Хочу подякувати тим людям небайдужим, які розуміють, які допомагають, збирають гроші, кошти. Це дуже для нас важливо, бо в нас автівки виходять зі строя дуже часто. Бо там дуже важко, бувають такі моменти, що надіжна автівка спасає багато життів. Дякую вам велике, що ви робите добру справу. А ми вам дякуємо за те, що ви нас бороните і за те, що, дякую за вам, те, що ви живі попер. Разом до перемоги. Саме так, разом ми зможемо, дякую, зробити дуже багато. Далі вам тупо все время прямо-прямо по головній дорогі і нікуди не звертати. Якщо треба десь переночувати, Харків, Пісочин, десь технічні якісь, є, то в мене по СТО знайомі є, друг десь щось, якийсь мій номер набирайте, все порішає. По Харкову якась допомога, це без питань. Ну, у нас там теж друзі харків'яні є, але гаразд, окей. Все, Пісочин, Харків, де що, якісь питання, допоможе. Все, дякую. Дякую вам, все, бережіть себе. Да, летіть. Ай, красивий. На ньому навіть грязі не видно. Да, все, пока. Ну, ми пішли далі працювати, ми пішли далі робити відео для вас і, в принципі, вибирати автомобілі. Все. На сьогодні все, друзі. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто». Всім дуже дякую за те, що дивитесь цей відос і всі наступні. Дійсно, разом до перемоги. Пішли.